Зараз свою землю і не розривати, не розв'язати, доторкнути з носами. Я навіть тобі засти, це так спонтанно. Чомусь банально стати думати, себе побачити зі сторони можливо, все в житті можливо. У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може бути, це може бути.